Із самого ранку середи на Дніпропетровщині сталося одразу декілька аварій. Перша – у Дніпрі на розі проспекту Поля та вулиці Ульянова. Там зіштовхнулись «Субару» та «Тойота». За попередніми даними, керманич останнього легковика рухався на зелений. І в цей момент водій «Субару» їхав проспектом і хотів проскочити. Цим і спричинив автотрощу. Від удару автівка перекинулась на дах. Один з водіїв травмувався. Його доставили до лікарні.